На час перевезення працівників критичної інфраструктури, відповідно до постанови Кабінету міністрів, перевозиться 100% сидячих місць, в інший період часу перевозиться 50% сидячих місць, але за наявністю індивідуального захисту. В перші дні забезпечені всі медичні заклади, на сьогоднішній день забезпечені комунальні структури і також правопорядок. Ну і ті підприємства, які надають послуги зв'язку, поштові відділення, це першочергові підприємства. Крім того, на сьогоднішній день всі мережі продовольчих магазинів.